Реабілітацію бійців АТО в Одесі тепер опікуватиметься у спеціально створеному центрі. Він з'явився на базі університету Ушинського. За підтримки українських меценатів урядів США та Норвегії. У Міністерстві у справах ветеранів кажуть, що орієнтувалися на західну модель. У закладі будуть працювати викладачі університету та практиканти. Зараз держава розбудовує відповідну інфраструктуру. Зараз в нас є можливість створення реабілітаційних центрів в областях, що відбувається в кожній області майже. Вони фінансуються за рахунок, утримуються за рахунок обласних державних адміністрацій, а придбання обладнання в них відбувається за рахунок Державного фонду регіонального розвитку України. Таким чином вони починають свою розбудову як на базі обласних лікарень, так і відповідно на базі госпіталів для ветеранів. Точної кількості осіб, що потребують реабілітації, не існує. Ця цифра постійно змінюється. Проте невдовзі з'явиться єдиний державний реєстр таких осіб. Водночас західні партнери кажуть, що головне у реабілітації – точно розуміти, чого потребує колишній боєць. Don't treat them as broken. Treat them as the individual that they are, and then provide them with the supports that they need to become active again in society, to let themselves heal physically, emotionally, and psychologically, so then they can move into their lives again. Найголовніше – не допустити, щоб посттравматичний синдром перетворився на посттравматичний розлад, каже спеціаліст. Незабаром центр розпочне прийом перших пацієнтів, лікарі вже готові. Залишилось лише обладнати приміщення – це питання найближчого місяця.